Опель для АТО. В Ульяновському районі аграрії придбали машину для земляків-силовиків, що нині служать на сході країни. Автомобіль повністю загрузили харчами, ключі від нього вручили воїнам. Вони за подарунок подякували, кажуть, будь-яка техніка їм на війні вкрай необхідна. На новому авто вже незабаром відправляться на передову. Це четверта машина, яку Ульяновський район відправив на фронт. Це наші земляки, ми їх не залишаємо без уваги, ми їх опікуємо увагою весь час, поки вони там, ми підтримуємо з ними контакт, якщо потрібно, і довозимо, і допередаємо їм, що хлопці просять і в чому є потреба. Ну, наші аграрії постійно проявляють таку соціальну відповідальність в цьому плані. Ми розуміємо, що хлопці туди пішли заради нас всіх, щоб ми тут могли спокійно жити, працювати, вони там не на відпочинок поїхали.